Де ж майна, по-моєму, так? Власне. Ну то давайте якесь звернення приймемо від міської ради, від громади, що ж там робити. Я вчора глянув, там вже немає дверей, нема вікон. Ніхто не фотографує, кіно не знімають сьогодні. Ніхто нічого не робить. І є сьогодні всі ті, що причетні до того. Тихо. А потім будуть, коли щось зробить, будуть бігати. 25 років буде. І ніхто сьогодні не підніме питання. Люди добрі. Це ж наші ж там працювали, наші родичі, наші ж знайомі на заводі. Сьогодні нищиться на очах нас, а ми мовчимо. То давайте піднімаємося питання. Що ми в змозі вивчити? Є юристка, вивчає законодавство, звернення до кого? До фонду держмайна, значить до фонду держмайна. Притягуємо до відповідальності тих, що розбазарили, а не тільки знімати, бігати, дещо тут нас розумні крепко. Значить, на слідуючу сесію поставимо це питання з верху. Коли розвалювалися, ніхто не бачив, була проблема. То сьогодні всі побачили, що сьогодні треба, але сьогодні дійсно є проблема, її треба вирішувати. Цей будинок 20 квартирний, розвалений, люди до... Ми сьогодні гроші, мільйони вкладаємо туди. Сьогодні є ці посадові особи, які причетні до того. О, треба чого не сьогодні не... Ми не створюємо комісії, не в сайтах не показуємо ці фотографії, не кажемо, що сьогодні є, які працюють сьогодні в держадміністрації люди, які зобов'язані тоді, коли ми вже рішення практично було готове по тому будинку. І є був варіант, ні. Бо там особисті інтереси не були враховані і завалили його. А сьогодні ми гроші шукаємо, що замість того, щоб сьогодні будувати дитячий садочок, оці кошти направити, бо сьогодні треба будувати нові, а не робити. Ми сьогодні в 21 столітті. І для дітей нормальну умову, а не піднімати те питання, що воно і не стоїть сьогодні. А тільки... Ну і питання по тому доці. Да, і не доці, що робиться? Берези ростуть на кришах. Та скільки можна чекати? Блатники блатниками, ну повинно щось рішати. Подоку ми готуємо судовий позов. Та скільки чекати? Радикальніші міри приймати. В центрі міста. Як ті машини передаємо, вже відчужені, кому потрібні. Створюємо комісію, виходимо до того, а то тільки ходимо. Подавати сюди звернення депутатів за Томас Колюка. Понабирав підприємств. І почекала вулиця там, і нікому не дасть не продати, не в оренду, бо це його власність. Коли сьогодні я особисто звертався і говорив, просив, не давайте Москалюку сюди, не пускати його, бо я його знав ще раніше, що ніхто не врахував. А сьогодні, бачите, і мовчать, ніхто всі нормально, всі добрі, завод проставлює. Чого сьогодні?